Долучаємо до нашої розмови ще одного експерта. Це Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Доброї вам ночі, пане Романе. Вітаємо. Доброї ночі. Чуєте нас? Я вас чудово чую. Ага. Романе, ну як можете прокоментувати оцей візит Гутерріша напередодні до Києва? І, власне, головна тема, про що там йшлося в перемовинах з українським президентом, це якраз зернова ініціатива. 18 березня. Що станеться після 18 березня, як думаєте? Я думаю, що ця ініціатива буде продовжена. І головне, на чому я базую цю відповідь, це історичний досвід. Справа в тому, що Росія, вона систематично саботує зернову угоду, але саме в жовтні минулого року, це був апогей цього саботажу, Росія заявила, що вона виходить з цієї угоди. Що відбулося, коли Росія заявила, що вона виходить з угоди? Один день, де-факто, зупинилися інспекції, зупинилося проходження суден. На другий день було 11 інспекцій. Після цього 46 інспекцій, 36 інспекцій суден. Виявилося, що без Росії зерновий коридор функціонує, і він функціонує набагато краще, ніж з Росією. Тому що на той момент пропускна здатність була, мені здається, близько 5 суден на день. В жовтні без Росії, в жовтні з Росії, без Росії більше 30, більше 40 інспекцій суден на день. Тобто в нас вже є прецедент, ми вже побачили, що без Росії воно може функціонувати. Відтак її переговорна позиція вкрай слабка. Пане Романе, Україна хоче пролонгувати угоду на більш тривалий період, а ще ми хочемо і включити до цієї угоди ще й порти Миколаєва. На вашу думку, які нові умови може поставити Росія? Вона може ставити будь-які умови. Питання в реалістичності виконання цих умов. Тобто в нас вже, ми вже бачимо, що вона може взагалі сказати, я до цього не маю жодного відношення, але зерновий коридор він продовжує працювати. Ось, з приводу включення портів Миколаєва, це добре. Це може розширити обсяг поставок. Але при цьому ми маємо розуміти, що в поточному дизайні ініціативи закладені так звані інспекції суден. І це виступає як вузьке місце, як бутилочне горлишко, через яке Росія виконує саботаж цієї зернової угоди. І простим розширенням географії портів, з яких експортується зерно з України, ми цю проблему не вирішимо. Ну, тут треба згадати, що головна умова якраз Кремля по продовженню цієї зернової ініціативи після 18 березня – це участь, як вони кажуть, агробізнесу російського в цій ініціативі. Тобто, фактично, я так розумію, мається на увазі відвантаження в тому числі і російського зерна. Тобто, це головна перепона. Я не розумію, що це означає і чому це мається на увазі. Тому що Росія і зараз експортує своє зерно. Немає жодних санкцій, жодних перешкод експорту російського зерна, окрім тих, яка вона собі сама створює. За рахунок того, що вона вводить, наприклад, внутрішні експортні мита на свою агропродовольчу продукцію. В них немає істотних перешкод для експорту. І чому ми говоримо про те, що включати їх в зернову ініціативу, їх не сюди без того заходять вільно в порти Росії, виходять вільно в порти з Росії, тому що немає військової загрози станом на зараз для цивільних портів, для портової інфраструктури в Росії. Немає загрози, що будуть атаковані кораблі, що йдуть до Росії за зерном. Я там до умовного Краснодарського краю. Натомість така загроза є для України. І саме через це і виникла зернова ініціатива. Ви пам'ятаєте, можливо, кілька місяців тому навіть сам пан Гутерріш піднімав питання так званого аміакопроводу, так, Тольятті-Одеса. І це, вам не здається, що, можливо, це якраз підкилимна історія, яка також не дає спокою Путіну, знову запустити цей аміакопровід? Без проблем. Я в це вірю. Я вірю, що вони хочуть це зробити, але це вже не перша історія з цим аміакопроводом. Були вже кілька раундів перемовин приводу цього аміакопроводу під час минулого
перегляду зернової угоди, був цей шантаж, який був демарш, був вихід знову ж з ініціативи, але все нормально працювало. Зернова угода продовжувала функціонувати без таких поступок, як запуск цього аміакопроводу. Тому я не бачу причин, чому в цей раз має відбутися інакше. Зрозуміло, Романе, дякуємо вам. Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки, був з нами на прямому зв'язку. Пане